Я вважаю, що це єдиний справді український президент. Маю на увазі не президент України, а український президент. Я відрізняю ці поняття. Ото, що він зробив стосовно визнання Голодомору як геноциду українського народу. Те, що він розкрив секретні архіви НКВД, КГБ, це є такі заслуги, що якби він більш нічого не робив, то і то достатньо, щоб бути, щоб його ім'я було вписано, знаєте, золотими літерами в українську історію. І за це я його щиро поважаю. І мені дуже прикро, що сьогодні, на сьогоднішній день, дуже багато людей його обливають брудом, поплюжать його ім'я, вигадують Бог зна що, вішають свої гріхи на нього. Тобто ті, які самі наробили багато зла, тепер хочуть приписати все це зроблене ними Ющенко, що далеко не так. Ну, але, знаєте, не раз в житті таке бувало, в історії ми знаємо таке, що людей топтали. Але коли людина є чиста, її не затопчеш.